Рожеві калюжі на полі між селами Колодинка і М'ятин за 5 кілометрів від Рівного помітив велосипедист Олексій Машта. Пояснює, їздить тут двічі на місяць і таке бачить вперше. Під час прогулянки на велосипеді їхав і відчув такий ядучий запах хімічний. Подивився, побачив, що тут розлита якась речовина, ну, такого, бачите, кислотного кольору. Якщо це землі якогось аграрія, тому треба запитувати в нього. Розташована ця ділянка на території Корненської громади. Сьогодні про подію дізналися чиновники та правоохоронці. Її фіксує поліцейський офіцер громади. На даний момент повідомили екологічну інспекцію та здійснено реєстрацію на лінію 102. Поки що не можна надати кваліфікацію даній події, лише тільки після певних проведених експертиз та результатів. Тоді вже буде проведено оцінку збитків, які завдані, і що це за речовина. Рятувальники огороджують територію захисною стрічкою. Вони беруть зразки повітря. Тим часом екоінспектори копають землю. Її мають перевірити на наявність забруднення. Працівниками Державної екологічної інспекції Поліського округу, ну, зокрема відділом інструментального лабораторного контролю, було відібрано зразки проб ґрунтів для подальшого аналізування їх в лабораторних умовах. До експертизи долучаються працівники Держпродспоживслужби. Вони мають встановити, що це саме за речовина. Окремо беруть проби рідини та обробленої сої, яка росте на межі з калюжами. Для того, щоб направити його на дослідження в лабораторію, визначення залишку пестицидів, чим оброблялось дане поле. Для потім дальнішого порівняння з препаратом, який знаходиться на дорозі. В різних ділянках поля вложується цей пакет, пломбуватися, вложуватися сюди супровідний і буде направлений в лабораторію на дослідження. Саме з обробкою посівів сої керівник громади пов'язує появу рожевих калюж. Він припускає, що скид міг бути як аварійним, так і навмисним. Нам демонструє попередження від агрокорпорації. Зв'язуємося з представниками товариства з обмеженою відповідальністю «Акрісагро» у зв'язку з тим, що дані земельні ділянки, а саме паї, орендують товариство з обмеженою відповідальністю «Акрісагро». Нам було повідомлення про те, що вони здійснювали обробіток своїх полів 21-22 числа. Ну, відповідно, у нас є підозра, що це є їхня робота. Регіональний офіс товариства «Акрісагро» розташований у Рівному. Воно займається виробництвом та експортом сої, кукурудзи та соняшнику. Представники фірми приїжджають на місце вивчити ситуацію. Юрист пояснює, першочергове завдання – з'ясувати, чия це зона відповідальності. «Акрісагро Груп» і «Акрісагро» – це різні суб'єкти господарювання. Що тут відбувається? Ми приїхали подивитись, бо ніби сказали, що тут «Акрісагро». А тому далі є спеціалісти з різних служб, правоохоронні органи. Я так розумію, що всі націлені на з'ясування реальних обставин, що відбулося, і будемо бачити. А ми всіляко також будемо, оскільки ми зацікавлені в обробітку землі, і ці процеси не можуть оминати нас, ми також будемо проводити певні розслідування, дивитися, де є чиї землі. За підсумками замірів, речник служби порятунку в області Дмитро Мельник повідомив, що рожева рідина – це препарат для боротьби зі шкідниками «Префект», сертифікований в Україні. Вмісту небезпечних речовин у повітрі не виявлено. Володимир Струс, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.